Поруч з нами великий інфраструктурний об'єкт кінотеатр «Алмаз», який намагаються дознести, захаращити і там побудувати кілька багатоповерхівок. Ціле містечко для еліти. Еліти, яка весь цей час, 20 років, грабувала наше місто. Поруч так само багато інших місць, зокрема парк, який потрібно дореконструювати, який потрібно модернізувати. І таких типових проблем у нашому місті, у кожному мікро-мікрорайоні дуже і дуже багато. Ми знаємо чітко, що робити для того, аби ситуацію виправити. Перше, головне, у Полтаві повинно бути кілька центрів. Мер міста не повинен бути мером лише самої центральної частини нашого міста. У Полтаві буде як мінімум 5 центрів, і там вся інфраструктура – розважальна, спортивна, ділова і так далі. Ми хочемо зробити і обов'язково зробимо в рамках наших ставків на Огнівці, великий парк регіонального значення з прекрасною набережною, з місцем для спортивного дозвілля, для побудови нових бізнесів і, значить, нових робочих місць для того, щоб люди там могли проводити свій час. Я думаю, що ми переконані абсолютно, що ми за дуже короткий час зробимо Полтаву справжньою перлиною. Зеленою перлиною нашої країни. Але вам дуже скоро потрібно зробити вибір, яку Полтаву ви хочете. Полтаву, де досі правлять клани, де підкуповують виборців, де продається доля онуків і дітей за цукор, гречку і інші подачки, чи Полтаву, якій служить міський голова і його команда, служить і робить її кращим містом в Україні, а згодом і одним з кращих міст у Європі.